що в нас ще було? Було страшно. Страшно було кожен день. Було страшно і зранку, і вночі. Вночі, тому що билися між собою, і танковий біг тут був між собою, було страшно. Було страшно, коли літаки йшли на Київ. Якраз це у нас якраз проходили над нами, і це відчутно. Чути було. Далі. Кожен день, 2,5 дні були жахливими, тому що вони йшли, як, вибачте, таргани. Їх відбивали, а вони знову йшли. Чому? Було страшно виходити. Були, літали снаряди весь час. Це мій будинок. Слава Богу, він уцілів. Я відкрию, я все покажу. Тільки в мене собачка, і вона така. Вона маленька, але така версклива. Мася моя, де моя Мася? Де моя Мася? Де моя Мася? Защитниця ти моя. Охранниця ти моя. Ну тут у мене вікна, зараз я покажу. Постріляні всі. Прибрати навіть нічого не можна було, бо боялася, що в них тепловізори. Це наш осколок, на пам'ять останеться. В цій хаті зазвичай живу я, але мої внуки і дочка приїжджають на вихідні. Молодша внучка в мене Алісочка. Дівчинка маленька, і вона сама світла, і сама була тепла. Ну зараз вже не тепла, тому що вже вікна вибиті. І стала холодною, і багато-багато сміття. Ми поприбираємо, все буде нормально. Більше я з дочечкою не говорила. З 2 березня. Я не знаю, зв'язку такого присилаю смски. Я їх відправляла, але вони не йшли нікуди. Зараз було повідомлення, що ваш смс не відправлений. А потім, поки працювали ще смартфон, то я ще дивилася по вайберу. Записи, начебто з ними розмовляла, перечитувала це все. Потім і це все закінчилося. І все, залишилася я. Якщо в темноті знімаєте, то покажемо, де ми місяць сиділи. Обережно тільки. По драбині вміє ходити. Ну, це вже закінчилося все. Були спочатку лампочки. Ось такі. Але вони вже теж всі. Коли були бої, звуки йшли звідси, ну як сказати, звідусіль. У нас є віддушини, якщо звернете увагу, вони в мене закриті. Тому що якщо вони відкриті, то ще страшніше. Було дуже страшно. Я весь час читала молитви, на драбині стояла, тому що не можна було до ікон підійти. Тому стояла на драбині. І читала, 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 читала весь час. З 28 чи з 27 лютого по, ну, сьогодні. Сьогодні оце я вийшла вже, винесла звідси одіяло і вирішила, що вже треба щось міняти, бо вже немає сил тут сидіти. Хлопці мені на блокпосту, хоч на хвилинку зв'язок, щоб подзвонити і почути її голос. Ой, почуть голос їх усіх і зрозуміти, що в них все в порядку. Хочеться подивитися було в очі тим людям, які це все задумали, які це все зробили. Весь час було тільки одне питання. За що? Чому? Чому? Що ми кому зробили? Жили собі мирно, нікого не чіпали. За що було зроблено з нами таке?